сьогоднішній наш концерт в органному залі присвячений суто музиці, яка була написана на час Різдва різними композиторами, різними органістами, які зробили обробки найпопулярніших різдвяних мелодій. Запрошуємо. Відібрали найкращі зразки органної музики. Це будуть як суто органні твори, так і транскрипція для органу. Я буду виконувати три танці з балету «Лискунчик» Петра Ілліча Чайковського, потім варіації на різдвяний гімн «Адесте Фіделіс» Петра Йона. В кінці буде марш Радецького Йоганна Штрауса і «Муки кохання» зі скрипкою. Перший тиждень нового року ми приготували понад 20 концертів. Щодня в органному залі багато музики. Приходьте, буде дуже музично і дуже святково. Олена Данило, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.